Ладно. А, видишь. Что я вас возьму? Пока что Сандёв. Сандёв, это ж плацкий. А як рубель впроваджував до цього, не було таке. Ну, а це рато, тут партнерів. Якби не всі, то жарна. Тура. І запиш в ogóle, який є склад. Або добре, якщо протоколи зробити, то тільки запиш зміни. Trudno. To wrzuć, będę pamiętać. Będę pamiętać, to tylko jedna zmiana. Te. Bo już mi wykrzywia i już mi noga nosi, bo już mi wiesz, kolana na... Nie, problem jest z kolanem. Złem kot. Chociaż tyle.